Всім привіт! З вами компанія «Правильне електроживлення». Мене звати Олег. І сьогодні ми поговоримо про оновлення мережевого інвертора Huawei серії M0. Придбавши такий інвертор, рано чи пізно у вас виникне ситуація, коли вам прийдеться оновити його версію програмного забезпечення. Оновлення програмного забезпечення – процес є нескладний, але потребує певної терпеливості. Оскільки вже декілька наших клієнтів некоректно оновили програмне забезпечення даного інвертора і він потребував подальшого сервісного обслуговування з метою недопущення таких помилок, ми вирішили зняти дане відео. Для оновлення програмного забезпечення вашого мережевого інвертора вам необхідно для нього першопочатково підключитися. На прикладі у нас зараз буде інвертор 10КТЛ М0. Підключаємося до нього. Вводимо стандартний пароль 50А. Ось ми бачимо, у нас є віконечко, яке відображає, що програмне забезпечення, верніше версія даного програмного забезпечення є застаріла і інвертор потребує обновити версію програмного забезпечення. Натискаємо на кнопку Update і натискаємо на кнопку Upgrade. Процес оновлення програмного забезпечення займе до 10 хвилин вашого часу. Що вимагається від вас, це залишатися неподалік вашого інвертора, телефон мати включеним і дочекатися 100% завершення оновлення програмного забезпечення. В принципі, наш інвертор оновився, про що свідчить повідомлення в нас на дисплеї. Також програма нам показує, що інвертор в примусовому порядку перезавантажиться і нам необхідно перепідключитися наново для подальшої роботи. Ми щойно розглянули варіанти оновлення програмного забезпечення для мережевих інверторів Huawei серії M0. Якщо вам було щось незрозуміло, коментуйте дане відео. Якщо вас цікавить консультація в плані вибору сонячної електростанції, звертайтеся в компанію «Правильне електроживлення». У нас ви завжди отримуєте кваліфіковану консультацію, ціни нижчі ринкових, якісне та надійне обладнання і сервісне обслуговування. Звертайтеся в компанію «Правильне електроживлення», тут вас будуть раді почути.